Знаходжуся тут, щоб в'язати сітки маскувальні для Збройних сил України. Це потрібно робити для захисту наших хлопців, захисників в гарячих точках. Ми тут допомагаємо всі, чим можемо. Вдячні всім за підтримку. Виготовляємо камуфляжні сітки для покриття військової техніки і часом самих військових, для того, щоб з високу, коли літають дрони чи військові літаки, їх було не видно, щоб вони могли краще заховатися і, власне, вберегти своє життя. Власне, вони закривають себе, танки, різні бойові машини і так далі. Думаю, що багато в чому це наш обов'язок, тому що вони ризикують своїм життям, вони вмирають там заради нас. І якщо ми можемо це зробити мінімальний свій вклад і допомогти їм, це наш обов'язок.